12 принцес-танцівниць. Жили колись 12 вродливих принцес, які дуже любили веселощі. Їхній батько-король був старим сварливим чоловіком, який не вважав веселощі за щось потрібне. А ще він вважав, що на принцес мають тільки дивитися, а розмовляти з ними не варто. Принцеси не хотіли з цим погоджуватися. Найбільше вони з батьком сперечалися через те, що король ненавидів танці, а принцеси їх полюбляли понад усе. Тож, коли батька не було поруч, вони танцювали до знемоги. Дівчата спали у високій вежі, на ліжечках, що стояли рядочками. Щоночі король зачиняв двері вежі, аби його дочки не змогли звідти втекти. Одного ранку, коли двері ще ніхто не замикав, принцеси спали у своїх ліжечках. Покоївка зайшла збудити дівчат і помітила, що їхні черевики лежать на підлозі геть брудні. До того ж, підошви були стоптані. Почувши це, король оскаженів. «Ці дівчиська ходили на танці?» – прошипів він. «Клич їх усіх сюди! Негайно!» «Не годиться принцесам усю ніч витанцьовувати!» – повчав король. «Аби бути гарними, потрібно добре спати. Ви маєте вибачитися за таку поведінку!» Проте дівчат зовсім не гризло сумління. До того ж, вони відмовлялися розповідати батькові, як утекли і де були. Наступного ранку стало зрозуміло, що принцеси знову кудись ходили. Все це повторювалося 7 ночей поспіль. Король не знав, що йому й робити. Але якось йому на думку спала блискуча ідея. Король вирішив оголосити про те, що перший чоловік, який віддає, де і куди вони ходять, може взяти собі за дружину будь-яку з них. По всьому королівству розвісили оповістки. Першим, хто відгукнувся на королівське оголошення, був хоробрий принц Маркус. До речі, тут є одна маленька притичина, відповів король. Якщо не впораєшся, тобі відрубають голову. Задумався принц. Згода, ваша величносте. Увечері принца Маркуса відвели до вежі і поселили в сусідній з принцесами кімнаті. Принцеси зустріли гостя дуже люб'язно. Одна з них навіть принесла йому чашку гарячого какао з молоком. Щойно принц Маркус випив какао, як одразу ж закуняв. Він намагався збадьоритися, хлюпнувши в обличчя холодною водою. Та це не допомогло. Незабаром юнак міцно спав, ще й голосно хропів. Наступного ранку черевички принес знову виявилися стоптаними. Принц Маркус зазнав поразки, а король не жартував про те, що невдаха накладе головою. Заберіть його! Багато принців та шляхетних лицарів відгукнулися на оголошення. Та усіх їх вводили в оману милі усмішки принцес. І вкладало спати гаряче какао. Одного дня повз палац проходив чарівник на ім'я Раль зі своїм собакою Крутьком.
Ральф помітив королівське оголошення, прикріплене до дерева, і вирішив дізнатися побільше. Побачивши Ральфа, король було завагався. Але так прагнув дізнатися, де танцюють його доньки, що дозволив дивакуватому юнакові спробувати щастя. «А як не впораєшся, тобі відрубають голову!» – попередив король. «Я впораюсь!» – відповів Ральф. Під вечір Ральфа відвели до кімнати, де ночували його попередники. «Привіт! Мене звуть Емі!» – привіталася наймолодша принцеса. «А він милий!» – прошепотіла вона сестра. «Я не хочу, щоб цей юнак загинув через нас. Може, не підемо сьогодні?» Але сестри вдали, що не почули цього. За кілька хвилин Анабель, найстарша сестра, принесла Ральфові чашку какао. Та Ральф виявився розумним. Він здогадався, що вона замислила. Чарівник удав, що п'є какао, а коли Анабель на мить відвернулася, вилив його до крутькової миски. Песик страшенно зрадів. Ральф позіхнув. «Я переляжу на кілька хвилин», – сказав він Анабель. А тоді, ще голосніше позюхнувши, удав, що міцно спить. Анабель навшпильки повернулася до сестер. «Він заснув», – прошепотіла вона. «Збираймося!» Дівчата вбралися у свої найгарніші сукні, а нові черевики аж сіяли. Застібнувши останні гудзики і зав'яжавши останні бантики, дівчата вишукувалися біля ліжечок. Анабель відгорнула запиленого старого килимка в кутку, під килимом ховалася таємна ляда. Принцеса підняла її, аж петлі заскрипіли. Одна за одною дівчинки спускалися і зникали у довгому чорному тунелі. Коли принцеси пішли, Ральф хутко зайшов до їхньої кімнати. Ральф клацнув пальцями, і на ньому з'явилася мантія. Клацнувши ще раз, хлопець став невидимим. На шпильки він обережно спускався сходами, що вели до тунелю. Незабаром чарівник наздогнав принцес. Ральф намагався ступати тихо, та це було нелегко. Одного разу він навіть наступив на сукню Емі. Дівчина здригнулася і зирнулася, однак ззаду нікого не побачила. Пройшовши ще трохи, Ральф наступив на суху гілочку. Тепер Емі переконана, що за ними хтось стежить. Але сестри їй не повірили. Вийшовши з тунелю, вони побачили дивовижні дерева. Одні дерева вигравали срібно, а були й такі, що сяяли діамантами. Ральф зроду не бачив таких див. Йдучи слідом за принцесами, він обережно відламав по гілочці з кожного дерева. Далі дівчина зупинилася біля озера. На протилежному березі видно було обриси прекрасного палацу. Біля берега стояли
припнуті 12 човнів, і в кожному з них сидів красий принц. Кожен принц повіз свою принцесу на протилежний берег. Ральф прослизнув до човна, що перевозив Еммі. Коли мандрівники дісталися берега, заграв оркестр. Принцеси танцювали, поки ставало сил, поки підошва на черевиках геть не стопталася. Коли зійшло сонце, вони поквапилися додому. Наші нічні танці і досі ніхто не відкрив. А от Ральфові не пощастило, позіхаючи, сказала Анабель. Однак Еммі було дуже шкода юнака. Король саме снідав, коли до нього неквапливо підійшов Ральф. «Доброго ранку, ваша величносте!» Весело привітався парубок. «Я так розумію, ти прийшов повідомити мені, що не впорався з завданням», – припустив король. «Але я впорався, ваша величносте!» – відповів Ральф. Помахавши зібраними гілочками, він розповів королеві про все, що бачив. «Щось не схоже на правду», – засумнівався король. Коли Ральф закінчив розповідь, «Ти точно це не вигадав, аби врятувати свою голову?» Король вирішив покликати до себе Анабель. Побачивши чарівні гілочки у батьковій руці, вона жахнулася. Вираз її обличчя сказав королеві усе, що треба. «Танці скасовано!» – оголосив він. Почувши, що їхню таємницю розкрито, принцеси заголосили. «Що ж ми робитимемо?» – плакали вони. «Адже без танців життя таке безрадісне!» А проте діяти дівчата нічого не могли. Вірне своєму слову, король дозволив Ральфові одружитися з однією зі своїх доньок. «Я б хотів одружитися з Еммі», – сказав Ральф, – «якщо вона не заперечуватиме». Еммі з усіх найміліша. Весілля Ральфа та Еммі святкували дуже весело. Навіть король весь час усміхався. «У мене для тебе сюрприз», – прошепотів він Еммі. Король повів дочку до бальної зали. І Еммі ахнула. Залу освітлювали сотні ліхтарів, а оркестри вигравали веселу мелодію. З нагоди урочистої події усім вам дозволяється потанцювати, проте лише одну ніч, – оголосив король. «Ой, як чудово! – зраділи сестри, беручи за руки партнерів. А наступної ночі вони знову пішли до зали танцювати. «Здається, я дозволю танцювати лише одну ніч, – вигукнув король і усміхнувся. Напевно, Ральф трохи над ним почаклував. Кінець.